Реальне зростання ВВП США у четвертому кварталі минулого року становило 2,2%. Друга оцінка виявилась нижчою за першу, але вищою за прогнози аналітиків агентства Reuters, які очікували зростання лише на 2,1%. Експерти відзначають, що споживча активність набирає обертів та є найвищою з початку 2006 року. Кращі умови на ринку праці та низькі ціни на бензин, за оцінками аналітиків, будуть сприяти підвищенню споживчого попиту та зростанню економіки. Зростання експорту товарів та послуг сповільнилося до 3,2%. Бюро економічного аналізу США оприлюднює показники ВВП Сполучених Штатів щомісяця, як у номінальних, так і в реальних, з урахуванням інфляції цінах.